Зінченко. Сьогодні у випуску такі теми. Факели пам'яті. Много в нашому місті тих, хто заслужує сьогодні слова самого високої благодарності за їх подвиг. В Кривому Розі традиційно урочисто відзначили День пам'яті та примирення і річницю перемоги. Проти наркотиків. Ходив, закрашували надписи. Криворізькі спортсмени пропагують переваги життя без наркотиків. Токсичне джерело світла. При ртуті це достатньо опасно. Що треба знати про ртуть у побуті та куди дівати відпрацьовані ртутні лампи, роз'яснення від фахівців. Шана крізь покоління. На цьому тижні криворізці приєдналися до масового відзначення дат, пов'язаних з історією Другої світової війни. Щороку до Дня пам'яті та примирення, свята перемоги, на проспекті Миру відбувається церемонія запалення факелів. Учасники заходу покладають квіти до пам'ятників героям трьох воєн. Цього року прийшли і до нового меморіалу на честь криворізьких ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Як усе було, нагадаємо в першому репортажі нашого випуску. 74 роки минуло з того дня, коли прогреміла остання канонада гармат. Остання із багатьох, від яких загинули мільйони мирних людей і героїчних захисників. 74 роки з того дня, коли війна стала для нашого народу переможною. Перемога – це радість і гордість з терпким присмаком болю. Кожен рік сюди ми ходимо. У мене дуже папа був на фронті. Бабушки німці убили всіх її родителей, родственників, тому для нашої сім'ї цей праздник дуже важливий. Ми зобов'язані перед ветераном. У мене дід воював, оба діди. І один умер, другий ноги потеряв. Ми завжди приходимо на цих праздниках поздравляти. Це спільна перемога. Ми сидимо і плачемо зараз, що не можна це пережити. І зараз війна йде, ми не спимо ні ночі, ні днем, тому що в нас племенники там. У пам'яті українців не одна сторінка трагічної історії, яку перегортає війна. Спомин про лихоліття та мужність і відвагу оборонців держави зберігає меморіальний комплекс на проспекті Миру. Звідси починається щорічна урочиста хода, присвячена Дню пам'яті і примирення, роковинам великої перемоги над нацизмом. Дорогі наші ветерани, дорогі земляки, від всієї душі поздравляю всіх з 74-ю годовщиною Великої Победи, з днем дійсно пам'яті і слави наших і воїнів. Много в нашому місті тих, хто заслуговує сьогодні слова самого високої благодарності за їх подвиг. 8 травня урочистості традиційно розпочали з покладання квітів до стели героїв, меморіальної дошки та пам'ятника на честь загиблих учасників АТО. Перші букети поклали до підніжжя нещодавно відкритого меморіалу пам'яті чорнобильців. Завершили церемонію біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Участь в урочистій ході взяли ветерани, почесні громадяни міста, бійці АТО, депутати всіх рівнів, керівники міста, підприємств, студенти та члени громадських організацій. Кривбас, як завжди, вірен своїм традиціям. Ми – потомки побідителів. Тих, хто освободив Україну, да і всю Європу, і весь світ від німецько-фашистських захватчиків. Ми встановлюємо пам'ятники, ми печатаємо книги. Ми допомагаємо ветеранам не тільки 9 мая, а кожен день стараємося їх окружить своєю опекою. К сожалению, їх дуже мало осталось. Ветеранам желаю крепкого здоров'я, щоб завжди були з нами. А ми будемо достойно їх пам'яті. День Победы, я искренне верю в то, що це завжди буде живой мост
между поколениями и для семей, которые свято хранят историческую память о великом подвиге нашего народа. И низкий поклон сегодня ветеранам за то, что пройдено и выстрадано, за патриотизм и силу духа, за добрую и большую душу. Свою повагу мерехтливим полум'ям віддали 10 факелів – символ 10 полків, які далекого 44-го визволяли Кривий Ріг. Запалюємо факели пам'яті на честь Дня Перемоги. Хвилиною мовчання згадали загиблих біля монументу Перемога. Проспектом рушила військова техніка, сталевий відгомін перемоги над нацизмом. Слідом за машинами йдуть ті, хто вже про мир подбав, хто нині дбає, і ті, кому лише належить берегти наш спокій. Воював весь народ. Это большая победа над фашизмом. В даний момент наші ребята воюють там, на Востокі, за те, щоб був мир, було щастя, щоб діти улыбались. Много погибших. Якщо ми забудемо цих героїв, то хто дасть нам гарантію, що через 5, 6, 10 років будуть пам'ятати наших ребят. Цьогоріч колону святкового параду поповнили представники Донецького юридичного інституту і курсантки Криворізького авіаколеджу. Долучилися до свята і прикордонники. Наші діди, отці, в яких приймали участь в той війні 41-45 год. І, звісно, пам'ять – це святое. Солдат необхідно пам'ятати. Це наше, так сказати, прошле, а будущее не буває без прошлого. Сьогодні у Кривому Розі, окрім трьох визволителів міста, проживають 134 герої, які наближали перемогу в роки Другої світової. Мене 6 мая 44-го році, після освобождення нашої місцевості, мене взяли вже в армію. Дійшов до Берліна, у Берліні важко поранений. То тільки пам'ятаю, як в госпіталі лежав, то ракети, стрілянина і перемога. Монумент Перемоги рясніє квітами. І з букетами у руках йдуть сюди родини, покоління, нації. Ну, я, хоча вже післявоєнна, але мій отець приїхав, прийшов з війни, але він був дуже больний. Тому все время ми все пам'ятаємо. Ми хочемо, щоб молодь теж пам'ятала. Пам'ять наших дідів. Ми повинні її хранити, ми повинні пам'ятати, хто ми, хто наші корні. Тому хочеться віддати залишимся нашим ветеранам цвіти. Я дуже люблю цей праздник, дуже вважаю ветеранів. І ну, пам'ять повинна бути. Це діти наші повинні знати, внуки, як наші як предки захищали родину. Поздравляємо всіх від душі, від імені азербайджанців, які живуть в Кривому Розі. Пожелать всем нам мира. Война оставила слід на всю жизнь. І надо, щоб Україна піднялася. За спокій полеглих у боях 40-х років і тих, хто нині боронить Україну, запалили свічки в Георгіївській дзвіниці. Іван Проводов, Яна Богославська, Максим Пономарьов, Валерія Косигіна, Владислав Талалай, Микита Бабенко. Постфактум. Жити поза життям, не мати свободи дій та вибору – проблема наркозалежності в Україні набула загрозливих масштабів. Скільки людей вживають наркотики, точно вирахувати складно. Медичні дані скромніші, а незалежні експерти називають цифри від 1 до 1,5 мільйона українців. Кривий Ріг у цій статистиці на видному місці. Своєрідний шлях вирішення проблеми започаткували в місті спортсмени та активісти. Вони взялися замальовувати на стінах рекламу каналів продажу наркотиків. Кажуть, через інтернет дурман став надто доступним. Проблему досліджував наш кореспондент Олександр Карамушка. За 4 місяці 2019 року працівниками поліції було зафіксовано понад 400 наркозлочинів. А саме це 361 факт зберігання при собі наркотичних речовин, 49 фактів збуту наркотичних речовин на території міста.
І це лише зафіксовані правоохоронцями злочини, та їх достатньо, аби щодня стрічки новин були переповнені повідомленнями. Вилучили метамфетамін, затримали наркодилера, викрили точку збуту. Втім, про такі точки городяни знають чи не краще, ніж поліція. Какое большое количество наркоманов просто в прямом смысле слова облюбовало микрорайон Заречный, 5-й, 4-й. Люди видят это из окон, колятся на Бродвее, не абсолютно не стесняются прохожих. Они могут быть такими, которые могут просто подойти, к примеру, предложить это тебе или же даже насильно впихнуть тебе наркотики. А потом сказать то, что вот мы не виноваты. На обліку Криворізького психоневрологічного диспансеру майже 2300 наркозалежних. За словами медиків, більше половини з них ВІЛ-інфіковані, не менше і хворих на туберкульоз. Це з діагнозом іменно синдрому залежності, із яких 1150 – це опійні наркомани. И за первый квартал врачи-наркологи взяли под наблюдение свое 1860 человек. На кожному розі, як не продаж наркотиків, так реклама сайтів, де їх можна придбати. Не сподіваючись на адекватну реакцію правоохоронців, люди самі беруться хоч якось зменшити вплив наркодільків на молодь. Бійцівський клуб «Барс», розташований саме на сумнозвісному Зарічному, вихованці Володимира Коржака не лише агітують ровесників за здоровий спосіб життя, а й борються проти згубної реклами. Володимир Михайлович роздавав балончики з краскою, ми ходили. В основном по Заречному, но я закрашивал еще в районе Юбилейной, 44-го. Ходил, закрашивали надписи. Проти наркотиків, алкоголю та дитячої злочинності Володимир Коржак виступає з початку заснування бійцівського клубу. Сама боротьба має кілька направлень, так можна сказати. Одне з направлень – це профілактика. Тобто профілактика состоїт в тому, що ми відвлікаємо дітей від вулиці, говоримо про здоровий образ життя, рекламуємо наших чемпіонів, чемпіонів світу, Європи, показуємо, що от хлопці, які можуть утвердитися в нашому обществі посредством спорту, досягають високих вершин, і це є образець для того, щоб показати, може бути і другий путь твоєї житті. Орфан Сананзаде – вихованець Володимира Коржака. Він один з кращих кікбоксерів світу. У таких переконаннях повністю підтримує свого наставника, називає акцію «Рухом за життя». Я вполне поддерживаю эту идею, потому что она позволит быть нацией более здоровой и сильнее, можно сказать. Так мы можем показать своему младшему поколению, что лучше выбирать спорт. Могу сказать, что слава Всевышнему, у нас получается это делать. Есть люди, которые это поддержали. Підтримали соціальний рух криворіжців спортсмени багатьох міст України. Тим же, хто втрапив у тенета наркозалежності, готові допомогти працівники реабілітаційних центрів. Психологічна допомога – це вже більше наш профіль. Ми допомагаємо людям розібратися, чому так вийшло, що потрібно зробити для того, щоб цього не було вопреки, скажімо так. І наступний етап – амбулаторне лікування, це коли людина вже знаходиться, скажімо так, в социуме, когда он живет там, но сюда он приходит, уделяет своему выздоровлению 3-4 часа в день. При этом для него это крепость, он сюда приходит, он себя, ну скажем так, безопасное место для него. За даними Мінохоронздоров'я, в Україні близько півмільйона людей вживають ін'єкційні наркотики. Є світова статистика – 275 мільйонів осіб віком від 15 до 60 років щонайменше раз пробували наркотичні речовини. Профілактика з молодого віку та увага і особистий приклад батьків можуть змінити таку статистику, переконані ті, хто в різних сферах має справу з молодим поколінням. Олександр Крамушка, Микита Бабенко, Вадим Діденко. Постфактум. Токсичне джерело світла. Чимало криворізців задля економії електроенергії використовують ртутні лампи. Відпрацьовані вони часто опиняються на звичайних смітниках. Екологи занепокоєні ситуацією, адже такі засоби освітлення є надзвичайно токсичними і мають утилізовуватись із дотриманням встановлених норм. Куди подіти ртутні лампи, що своє відпрацювали, дізнавався наш кореспондент Денис Пляц. Зекономити електроенергію та власні кошти можна з допомогою ось таких ілюмінесцентних ламп. Але і вони мають свій термін життя. Коли ж світло гасне, постає резонне питання – куди подіти відпрацьований засіб освітлення? Можливо, викинути у звичайну урну? Але ж всередині токсична речовина – ртуть.
Енергозберігаючі лампи на ртутній основі категорично не можна викидати разом із побутовим сміттям, наголошують екологи. Речовина наповнювач нерозчинна і токсична. Своїми властивостями ртуть здатна завдавати значної шкоди екосистемі. У стандартній лампочці для дому міститься від 5 до 50 міліграмів токсину. На випадок, коли таке джерело світла розбивається або розгерметизовується в оселі, фахівці дають такі рекомендації. Якщо лампа взривається або розгерметизується во время роботи, когда пары ртути, это достаточно опасно. Если нет каких-то подручных средств, у каждой хозяйки есть белизна. Вот, обрабатывается хлорсодержащим препаратом, и, правда, после этого ртуть превращается еще в более токсичное соединение, сулиму, это, скажем, соединение ртути. Вот, оно растворимо, плохо растворимо, но, тем не менее, пару ртути не будет, но эту сулиму потом нужно тоже будет собрать аккуратно, вымыть, скажем, место, где произошла розбивка. А от відпрацьовані лампи підлягають спеціальній утилізації. Її можуть здійснювати компанії, що мають спеціальну ліцензію Мінекології України. Адже такі відходи відносяться до першого класу небезпеки. Нормативно-правова база нині ґрунтується на відповідному законі. На сьогоднішній день у сфері поводження з відходами люмінесцентних ламп основним законом є закон України про відходи. Згідно цього закону всі роботи, пов'язані з збиранням, переробкою і утилізацією ртутно вміщуючих цих ламп, повинні виконувати підприємства, які мають на це відповідні дозволи. Процес утилізації так званих економок має кілька напрямів. Фізичний полягає у термічній обробці, коли залишки подрібнених ртутних ламп у герметичному пристрої взаємодіють із сульфітами натрію і калію, утворюючи менш токсичну сполуку четвертого класу небезпеки. Ртуть можна також нейтралізувати за допомогою взаємодії з іншими металами. Хімічний спосіб не менш кропіткий. Хімічні методи – це методи ізлічення ртуті з допомогою фільтрів, путем її вазгона, и возгона ее паров, то есть прогревание до определенной температуры, и таким образом она, значит, поглощается тем или иным поглотителем, в частности, обычным угольным фильтром. Профільна компанія по роботі з відходами «Екоспецтранс» організувала в місті три пункти прийому відпрацьованих ртутних ламп. Розроблена конструкція безпечних контейнерів для збору відпрацьованих ртутсодержащих ламп і встановлена в трьох містах міста. В Терновском районе на участке «Экоспецтранс» по улице Вартаняна 3, в Ингулецком районе на улице Жертонога 1 и в Металлургическом районе у нас на территории по улице Гетьманская 2Г. Ось такі спеціальні контейнери криворіжці можуть помістити відпрацьовані ртутні лампи. Перед тим, як викинути, пристрій бажано запакувати. Ртутні лампи використовуються не лише в побуті. Енергоефективні джерела світла нерідко зустрічаються і на підприємствах. Вони, як правило, габаритніші, тож містять більше отруйної речовини і являють собою потенційну небезпеку для співробітників. Система охорони праці передбачає певні правила експлуатації ртутних ламп. Повинні бути спеціально навчені люди і розроблені документи, введення яких повинно перевірятись постійно. Кількість ламп, їх облік протягом року. Тимчасове складування закінчується укладанням угоди зі спеціалізованим підприємством, яке доводить їх до утилізації. Перелік утилізаційних спеціалізованих підприємств є в радах міськрайдержадміністрації, в міськвиконкомі. Відповідно до положень Міжнародної конвенції стосовно використання ртутновмісних виробів, близько 130 країн світу відмовляються від виготовлення такого роду пристроїв, зазначають фахівці з утилізації відходів. Раціональну альтернативу ртутним екологи вбачають у світлодіодних лампах. Кажуть, з кожним роком вони стають доступнішими і незабаром мають взяти гору серед енергоекономічних пристроїв. Денис Пляц, Володимир Нестор, Микита Шевченко, Борис Торохтій, Валерія Косигіна. Програма «Постфактум». Постфактум триває, далі говоримо про таке. Найголовніші люди в світі. Життя наповнена смислом. Сьогодні українці в 20-те святкують День матері. Пурпурові суцвіття. У нас надзвичайно гарна колекція буску. В міському ботанічному саду квітнуть 80 видів буску.
І ще один привід сказати мамі, що вона найрідніша. Сьогодні свято усіх, хто дав життя. День матері в Україні святкують у другу неділю травня вже 20 років. У нашому наступному сюжеті всі мами. Є в ньому і мами-рекордсменки, і ті, хто радість материнства відчув уперше. Ірина Павленко поспілкувалася з людьми, для чиїх дітей вони найголовніші люди на світі. Зламай систему, зателефонуй мамі і спитай, чи вона з парасолькою. Цей інтернет-жарт актуальний за будь-якої погоди, адже мама працює без вихідних та цілодобово. На календарі 12 травня – День матері. І якщо ви ще не встигли привітати рідну людину, зробіть це прямо зараз. Коли друга зміна після роботи на втіху. День матері відзначають в Україні щороку у другу неділю останнього весняного місяця. Найлагідніші руки та найвідданіші серця. А ще безліміт любові та турботи. Це все про мам. Для кожної з них материнство, як щедрий дарунок від долі. Розумієш, що крім цього чоловіка, родніше тобі не буде нікого. Життя наповнена смислом. Дуже приємні відчуття. Словами не описати. Це прекрасно. У Тетяни ростуть два богатирі. Вона каже, виховуючи майбутніх чоловіків, самовдосконалюється. Ну, це щастя. Це робота кожен день. Не тільки над дітками, над собою. Мені здається, їх треба просто любити і все. Пізнай свого бебі, і ти пізнаєш себе. Для Віти материнство – це почуття пізнання. Та всі вікіпедії світу – ніщо порівняно з материнським чуттям. Це дуже цікаво, дуже забавно. Перші слова, перші шаги, перші улыбки, перші поцілуйчики, обнімашки. Перші не можна, перші можна. А все починається звідси. Невтомний Лелека знає свою справу. До багатодітної мами Олени він завітав вже вп'яте. Цього разу з рожевим згортком. Донечка Ольга народилася з модельними параметрами краси. 55 сантиметрів завдовжки та 3,850 завважки. Олена – експерт з виховання доньок. Адже в щасливій сімейній п'ятірці – чотири принцеси. Це просто вир позитиву, зізнається досвідчена мама. Дуже-дуже приємно бути такою мамою. Тому що любов дітей, вона скриває всі-всі негаразди, які є в житті. Емоції мене переповнюють. Я дуже люблю дітей. І це п'яте щастя нашої родини. І найкраще, що має бути в житті жінки – це народження дітей. Хай народжують усі, і хай Бог їх благословляє. Доброти мами має бути багато, та дітей також. У родині Блинових діточок, як у саду квіточок. Доглядають квітницю всією командою. Їхньої мами Олени вистачає на всіх. Жінка – мама-вихователька будинку сімейного типу. Маючи трьох власних дітей, жінка вирішила все своє життя присвятити дітям. Відтак у їхньому великому будинку повсякчас лунають дитячі голоси. Про тонкощі материнства мама-рекордсменка розповідає. Всього на 17 чоловік. Велика сім'я, де є вже і діти, і внуки. Я з великої сім'ї, і муж з великої сім'ї. От, і у мужа завжди було бажання. Много-много діток. Мама дуже добра. У нього дуже велике материнське серце. І майстер-клас виховання особистості від мами-експерта. У дітей треба уважати. У кожного дитина, незважаючи на його возраст, у нього є своє мнення, він – личність. Діти розуміють з самих перших днів життя. У нас все на довір'я. Для мами у кожної дитини лише найкращі слова. Веселе, красиве, добре. Ну, любить далі грати з нами. Куда-то ходить. Мы, если видим, что мама уже не успевает, то сразу старшая собирается, ну, распределяем, кто убирает, кто готовит. А побажання для мами від наймолодшого чоловіка в домі. Здоров'я, ну, щоб у неї, щоб вона справлялася зі всім. Народжені серцем, саме так називає мама-вихователька усю свою команду. Я вважаю, що ми хорошо поработали, и дети все наши. Дети приходят разным путем в жизни. Вот есть дети, которых мы родили, они знают, а есть дети, которые родили сердцем. Вот мы их родили сердцем. І в великих, і в малих родинах сьогодні сонячне свято. Бо мама в кожній сім'ї – то найщедріше сонце. Ірина Павленко, Микола Замковий, Валерія Косигіна. Постфактум.
Неможливо уявити весняні сади без квітучого буску. Такі запашні кущі ростуть повсюдно в Україні. Квіти буску милують очі, наповнюють повітря тонкими пахущами. У міському ботанічному саду всіма барвами квітне бузок. В саду його близько 80 сортів. І це далеко не все, чим можна там помилуватися нині. Красу весняного ботанічного саду бачила Людмила Васюта. Криворізький ботанічний сад за 30 років зібрав масштабну колекцію рослин. І на сьогодні кожен криворіжець може дозволити собі маленьку розкіш – помилуватися красою навіть такої рослинності, яку в усьому світі знайдеш нечасто. У ботанічному саду є на що подивитися – навесні, влітку і восени, та навіть узимку. На 60 гектарах тут оселилися більше 4 тисяч рослин з усього світу. І з кожним роком колекція поповнюється новими квітами, деревами й чагарниками. Близько сотні видів буску різноманітних кольорів та відтінків є гордістю і окрасою криворізького саду. У нас надзвичайно гарна колекція буску. Ми маємо як сортову колекцію, так і видову. Наразі квітують обидві колекції. Сортова колекція нараховує в нас близько 80 сортів. Нами було отримано 25 нових сортів російської та польської селекції. Наразі вони теж уже квітують і вже мають такий дуже гарний естетичний вигляд. Прогулюючись бузковими алеями, отримуєш велике задоволення і відчуття спокою. Кольори радують око, а аромат вражає. Вдихаючи його, ніби зливаєшся з природою в одне ціле і починаєш розуміти її мову. Співробітники ботсаду з гордістю демонструють дві ділянки бузку. Перша закладена ще в 1985-му. Молоду колекцію створили тут 4 роки тому. Нині на всю свою весняну силу квітують чагарники. Розпускаються квіти глоду, цвітуть півонія деревовидна, тамарикс, гліцинія або вістерія китайська. Ще буяє квітом церцес канадський. На черзі – найяскравіша пора колекції спіреї. А оскільки літо, ще все попереду, сад змінюватиметься чи не щодня. Із квіткових рослин скоро квітувати будуть півники. Дуже гарна в нас експозиція створена з півонії, яка буде квітувати десь на кінці травня. Колекція троянд буде квітувати з початку червня, нараховує вона близько 200 сортів. Розповідати про цю красу можна годинами, але краще побачити все це на власні очі. З цим погоджуються і співробітники ботсаду та запрошують у гості всіх, кого хвилює весняна краса природи. Людмила Васюта, Валерія Косигіна, «Постфактум». Квітучої весни за вікном і в душі бажаю всім глядачам програми «Постфактум». Наступного разу зустрінемося рівно за тиждень. Залишайтеся з телеканалом.